Вітаю на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. І тема сьогоднішнього відео – видатні українські емігранти. Тисячі українців були змушені шукати кращої долі за кордоном, але навіть у чужих країнах вони пам'ятали про своє походження та змогли вразити світ своїм талантом. Українці займали важливі державні посади у чужих країнах, підкорювали космос та високу моду, знімалися у найкращих фільмах та робили важливі наукові відкриття для людства. Тож пропоную для перегляду частину першу про видатних українських емігрантів. Квітка Цісик. Батьки Квітки – вихідці із Західної України. Вона народилася вже у США. З нею працював продюсер Майкла Джексона Квінсі Джонс. Голос звучав у рекламі для «Макдональдс», Coca-Cola, American Airlines та для Ford Motors. Джек Паланс. Джек Паланс або Володимир Палагнюк – голівудський актор, який ніколи не цурався свого походження. Він нагороджений Оскаром у 1992 році. Народився вже у США, батьки були вихідцями зі Львова та Тернопільщини. У 2004 році він відмовився від звання народного артиста Росії, наголосивши, що нічого спільного з Росією немає, адже є українцем. Ігор Сікорський. Народився майбутній геній у Києві. Перше світове визнання він здобув у 24 роки. Його літак Ілля Муромець став рекордсменом у вантажопідйомності. Згодом авіаконструктор подався у Штати, де відкрив власну компанію «Сікорський Air Engineering». Його гелікоптери використовували Збройні сили США, і саме пташки українського інженера першими в історії перелетіли Атлантику і Тихий океан. Серж Лефар. Сергій Лефар родом з Київщини. З юності його тягнуло до мистецтва. Молодим співав у хорі, грав на скрипці та фортепіано. Балетом почав займатися із 17 років. До Парижа його забрала вчителька танців, яка емігрувала. Ним захоплювалися митці та критики, називаючи його «богом танцю». Серед друзів Сержа – Пабло Пікассо, Сальвадор Далі, Коко Шанель. Від громадянства Франції танцюрист відмовився. «Я українець, і цим пишаюся», – так він відповів на пропозицію Шарля де Голля. Міла Йовович. У 5 років Міла емігрувала з батьками до Америки. Тут вона й почала успішну акторську кар'єру. Крім цього, Міла ще співає, грає на музичних інструментах та є професійною моделлю. На відміну від багатьох емігрантів, які бували в Україні раз у житті, вона тут бувала не раз. Під час Революції Гідності підтримувала українців та закликала шанувальників жертвувати гроші на допомогу постраждалим на Майдані. Соломія Крушельницька. Неперевершене сопрано у 3 октави Соломії Крушельницької не залишала байдужими нікого. Оперною дівою захоплювався увесь світ. Соломія легко співала твори 8 мовами. Аби слухачі знали, звідки вона родом, після концертів співачка часто знайомила публіку з українськими піснями. Богдан Гаврилишин. Економіст зі світовим ім'ям народився на Тернопільщині, помер 24 жовтня 2016 року у Києві. Був громадянином Канади. Гаврилишин був членом Римського клубу. Завдяки йому з'явився всесвітній форум у Давосі. Сюди щороку з'їжджаються політики та перші особи світового бізнесу. Енді Воргол. Андрій Варгола став легендою за життя, зробивши з реклами справжнє мистецтво. Він творець поп-арту, народився геній у сім'ї Лемків вже у США. Він займався усім, створював рекламу, знімав фільми, випускав журнали та навіть мав власний телеканал. Культовими роботами стали серія «Кока-кола» та «Суп у бляшанці». Далі пішли 8 Елвісів, Монро та інші. Анна Ярославна. Донька Ярослава Мудрого, Анна, вийшовши за короля Генріха, стала прабабцею майже 30 королів. Вона була дуже вродливою та розумною. Доки неписемні барони у Франції ставили замість підписів хрестики, вона впевнено підписувалася на державних документах. Стів Возняк. Одним із засновників усім відомої компанії Apple є Стів Возняк, батько якого буковинець. Грандіозна компанія зародилась зі шкільної дружби зі Стівеном Джобсом. Двоє вірних друзів розпочали еру персональних комп'ютерів. Стівен Спілберг.
Хоч народився всесвітньо відомий режисер у США, походить Стівен з Одеси. У сім'ї часто звучала українська мова, а засинав він під українські колискові. Недарма улюбленою стравою Спілберга є борщ. Свого походження він нацурався, і коли у 2006 році вперше потрапив до Одеси, сказав: «Нарешті я на рідній землі». Леопольд фон Захер Мазах, батько мазохізму, родом зі Львова. Підкорив він Європу творами, яких чекали з шаленим нетерпінням навіть Віктор Гюго, Флобер, Дюма молодший та французи, які фанатіли від книжок Мазоха, чи не найбільше. Та в Україні він жив недовго. Далі була Чехія та Австрія. У своїх найвідоміших творах «Венера в хутрі» та «Дон Жуан із Коломиї» автор не забув про коріння. У цих творах події відбуваються в Україні. Макс Левчин. У Силіконовій долині в США, яка славиться концентрацією високотехнологічних компаній, теж відзначилися наші. У свої 27 років киянин Макс Левчин створив систему платежів PayPal, якою зараз користується цілий світ. Віце-президент з розробків компанії Google. Україну хлопець покинув у 16 років. На сьогодні він є одним з найуспішніших та найбагатших програмістів долини. Далі буде.